що була зима, як зима колись була, знаєте, як була зима така, мороз був, сніг був, тоді воно відчувається, що Новий рік, що сніг, що свята, що Різдво. Ну і зараз, яка вже є погода, така є. Але хотілося б вам більше зими. Так, зрозуміло, хотілося, щоб була зима. Звісно, я люблю таку, яка зараз. Хотя это и аномалия, как говорится, в моем мышлении, но мне больше нравится, когда вот такая погода. Во-первых, хорошо, лучше себя чувствуешь, это во-первых. Во-вторых, нету вот этих сугробов. Звичайно, засніжено. Звичайно, бо якби такий гарний настрій просто з'являється, коли сніг є і Різдво. Тобто, і ще тут буде ярмарка, і якщо сніжок піде, буде дуже чудово. Засніжено, морозно. Чому? Насправді свято відчувається. Тепло, однозначно тепло. А чому? Не люблю мороз, холод, льод. Поэтому тепло. Засніженою, но не холодною. Мінус 10 максимум, в смысле мінімум, это нормально. Це для вас оптимальна температура? 5-10, да. Чому саме засніжена зима? Много снега, потому что зима должна быть снежная. Ну как, Новый год, зима, мандарины, это ж как-то такой ассоциативный ряд у всех. Конечно, снежную. А чему? Чтоб больше было новогоднего настроения, новогодней атмосферы. Слякоть никто, наверное, не любит. А якщо без опадів, наприклад, така погода, як сьогодні? Нет, все равно люблю больше снег. З точки зору молодості, раннього, я, звісно, прихильник зими засніженої. Пам'ятаються сугроби великі, от, радість зими, це вона зима є зима. Таку, як зараз, більш європейську. Чому? Ну, комфортно, по-перше, що не потрібно одягатися сильно теплого, і температура, не мерзнеш. Звісно, хотілося, щоб було сніг, і біленько, якось радісне, веселіше. Мені подобається, коли сніжок, трошки морозець, і воно дуже гарно, ялинки, коли біленькі, дерева, такі інієм покриті, дуже гарно.